Привіт всім! Хочу вам показати практичну теплу куртку для хлопчика від бренду Next. Подивіться, яка вона крута та яскрава. Зверху у нас фотовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Маємо накладні кишеньки спереду. Ззаду куртка трішечки подовжена. Рукавчики на манжетиках-гумках. Ось так куртка виглядає ззаду. Дуже класний матеріал. Комфортно вона розчіпається на замок. Захистом від прищібань. Всередині флісова підкладка. В рукавчиках поліестерова підкладка, капюшон також з флісом і додатково ще й силіконовий наповнювач. Тому куртка справді тепла, підходить для холодної осені та навіть зими. Можна її придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua.